Сміттєпереробний завод у Львові досі на етапі проєктування. Втім, почати роботи із будівництва хочуть вже у першому кварталі наступного року. У місті вже визначились. На території ТЕЦ-2 зведуть завод, на якому застосують механіко-біологічну переробку. Тобто буде сміттєсортувальна лінія та установка для компостування. Закладаємо будівництво від 12 до 16 тунелів біологічного висушування цієї фракції органічної. Якщо вона відбула там 3-4 тижні в цих тунелях, висушилось. Після цього це вже є фракція, з якою набагато легше оперувати. Ці залишки можуть використовувати як технічний компост або як паливо для цементних заводів. Втім, до такої технології мають застереження екологи. Вважають, спершу потрібно зробити дослідження, чи заводам потрібен цей ресурс. Тому пропонують альтернативу. Це встановлення сміттєсортувальної лінії, однієї, потужної, може бути там на ТЕЦ-2. Станції компостування органіки, але для цього обов'язковою передумовою є встановлення додаткового контейнера до тих роздільних. Ті відходи, які не компостуються, які не переробляються, які повторно не використовуються, відправляти на полігон. Рекультивацію на Грибовицькому сміттєзвалищі хочуть розпочати до кінця року, зокрема дегазацію та відведення інфільтратів. Вирівнювати схили будуть вже навесні. Документацію щодо заводу від французької компанії GIS мають у грудні подати на експертизу у Київ. На спорудження заводу та рекультивацію полігону місто отримає 35 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку та, можливо, ще 75 мільйонів від Європейського інвестиційного банку.